Вітаю глядачів телеканалу «Віта». В ефірі програма «На часі». У нас змістовно про унікальне. Сьогодні ми поговоримо про те, як встигнути все. Створити щасливу сім'ю, збудувати успішну кар'єру і власний бізнес, а ще гучно заявити про себе в громадському житті. Сьогодні у студії Тетяна Єрмолаєва, підприємиця та громадська активістка, а також Ірина Васюк, людина, яка теж постійно знаходиться у боротьбі, щоправда, на просвітницькому фронті, директорка Вінницької міської централізованої бібліотечної системи. Вітаю вас! Дякую. Перш ніж ми почнемо спілкування, я пропоную переглянути невеличку відеовізитку про кожну із вас, а потім обговорити її у студії. Прошу. Тетяна Єрмолаєва народилася у Вінницькій області, проживає в місті Козятин. Має освіту за фахом банківська справа. За плечима 25 років досвіду роботи в банківській сфері. Розвинула власне сільське господарство, підприємниця. Девіз життя – вір у себе та зміни світ на краще. Громадська діячка та волонтерка, координаторка спецфонду «Стоп вірус». Заміжня, мати двох дітей. Сина та доньки. Хобі, подорожі, читання, садівництво. Ірина Івасюк народилася у Вінниці. За освітою магістр державного управління. Розпочинала свою кар'єру як працівник відділу довузівської підготовки, профорієнтаційної роботи та піар-технології Вінницького кооперативного інституту. Нині ж директорка Вінницької міської централізованої бібліотечної системи. Своїми успіхами називає те, що бібліотеки міста стали не просто книгозбірнями, а соціокультурними центрами. Під її керівництвом вже кілька років поспіль бібліотечна система проводить фестиваль «Він Бук Фест», на який запрошують топових українських авторів. Вільний від роботи час жінка присвячує сім'ї. Заміжня, має доньку-студентку. Хобі – вирощування квітів. Отож, ми переглянули ваші відеовізитки. Що можете додати про інформацію щодо себе? Ну, хіба що можу теж сказати, що любов подорожувати. Можливо, вам є що додати? Ну, там нема всіх моїх там хобі і всіх моїх захоплень. Але, звичайно, саме основне – це віра в людей і віра в країну. Я би так це озвучила. Саме про ці речі сьогодні будемо спілкуватися в ефірі, але спершу мушу вас розпитати ось про що. Все більше жінок в Україні перестають бути просто берегинями сімейного вогнища і досягають більшого. Чому вам важливо бути соціально активними? Ну, тому що хочеться, щоб ця країна розвивалася, щоб... Як ми вже казали, з Тетяною коли спілкувалися, один раз буває людині 25 років, 45 років, один раз буває 50 років, і цей час ніколи не повертається. І дуже хочеться, щоб в подальшому ми жили набагато краще, ніж зараз. Для того, щоб розвивалася країна, розвивалася наша громада, розвивалася наше славне місто Вінниця, наша Вінницька область. І для мене, ну, чому для мене бути активною також дуже важливо, тому що я дивлюся, наприклад, інших жінок. Я знаю ту ж саму Тетяну Єрмолаєву, я знаю, що вона робить в себе в місті, яка вона активна, як вона рухає вперед і веде за собою дуже багато людей. Тому, звичайно, ти розумієш, що сидіти на місці і нічого не робити – це неправильно. Цікавий початок нашої розмови – не сидіти на місці, рухатися вперед і мати активну позицію. Ви, зокрема, пані Тетяно, під час жорсткого карантину, який усі ми переживали в березні, в квітні, не сиділи на місці, не були байдужою і стали координаторкою спецфонду «Стоп вірус» в Козятинському районі. Як вдалося допомогти людям і чи не було у вас побоювань стосовно свого здоров'я? Такий в нас стан зараз в країні, що постійно у нас якісь є виклики. І ти цим викликом або ти їх приймаєш і допомагаєш, або ти їх не бачиш. Ну, не знаю, які дав Бог очі, але я не можу бути осторонь якихось таких речей соціально важливих, а особливо, коли не захищені. І на початковому етапі пандемія в Україні – це навіть, ну, до цього не був готовий ніхто.
Ні люди, ні медична галузь. Медична галузь взагалі не була готова. Тому що культури носити без зупинку нон-стоп маски, рукавички і костюми одноразові її немає. Не через те, що її не було, що медики це не розуміють, а через те, що немає достатнього фінансування. І коли запропонували будь-що взяти на лікарню, ну бути осторонь, то взагалі було, ну, то не моя позиція. І треба було використати цю можливість, тому що це можливість для... В першу чергу для медиків була. А нас вони лише лікують, в нас вибору немає. Якщо будуть хворіти вже вони, ну тоді далі нам залишилось тільки саме гірше, що є. І через те, от, ну, я не було в мене таких побоювань стосовно захворіти. Не було побоювань таких. Чим саме допомагали, зокрема, медикам і обмежувалися лише медичними працівниками, чи все ж таки допомога діставалася ще й пересічним громадянам, які в період жорсткого карантину не мали можливості навіть покидати домівки? Ну, взагалі, проект починався з того, що він стосувався лише медичної галузі. В нас в районі є 4 лікарні, одні з них приймали хворих на коронавірус, інші не приймали, і це все стосувалося лікарні. Далі, коли було прийнято рішення фондом «Стоп-вірус» допомагати звичайним людям, які старше 70 років, спочатку були, ну, такі побоювання, це тисячі людей. Тобто, в загальному треба бути готовим було до цього виклику. Насправді, це дуже багато, це тисячі людей. І це має бути не лише не один ти, це має бути команда, це має бути логістика, це має бути все організовано. Ну і одночасно ти маєш мати загрози. Ти розумієш, що це загроза, можливо, якась іміджева загроза, або загроза несприйняття того, що ти робиш. Але відмовитися від будь-якої допомоги, яка локальна в регіоні, ну я на це особисто не мала ніякого права. Отож, таким чином ви допомагали в період жорсткого карантину. Всі ми із ним більш-менш впоралися. Нині живемо в період адаптивного карантину, але все ще пожинаємо плоди пандемії не лише в контексті охорони здоров'я, а ще й в економічному. Як коронакриза позначилася на Козятині? Ну, взагалі, розумієте, ну, у нас теж є бізнес, який зв'язаний з торгівлею, да, сімейний бізнес. І коли було об'явлено про пандемію, ми закрилися зразу. Тобто у нас пішло кілька днів на те, щоб прибрати, сховати, тому що товар, який псується, термін нього є і все решта. І магазини позачинялися, ресторани, кафе. Ті втрати, які понесли малий і середній бізнес, вони ні з чим не зрівняні. Тому що деякі з них, мої знайомі, ніколи не відновляться. Люди закрили бізнес, люди не готові його відкривати, люди понесли колосальні втрати, втрати людські, втрати фінансові. І чи ми я думаю, що будемо довго ще оговтуватися насправді від цього віруса, від пандемії самої об'явленої. Ви описуєте доволі невтішну ситуацію, так, і пов'язуємо її із коронакризою. Однак, якою вона була у Козятині до того, як всіх нас застала пандемія? Ну, дивіться, ми говоримо про ситуацію економічну. Економічна, ну, культурна. Да, в першу чергу, ви розумієте, що стосується економічної ситуації. А для того, щоб зайшов в місто бізнес, йому потрібен позитивний інвестиційний клімат. І клімат створює лише влада. В неї іншого виходу немає, тому що лише вона може надати ті умови, коли сюди зайде малий або середній бізнес. І ми з цим зіштовхуємося, що взагалі я, як людина, яка розуміється на бізнесі, яка є аналітиком в бізнесі, я не бачу жодної платформи, де я могла би поцікавитися або зрозуміти, що робиться в місті стосовно бізнесу. Це якби це дуже величезна загроза, дуже велика загроза, тому що світ рухається, а ми навіть не він біжить, а ми навіть не йдемо. Ми стоїмо просто на місці. І це втрати часові, вони ніколи не повернуться. Вас як громадську активістку з Козятина ми почули, але пропоную послухати більше думки і опитування самих мешканців Козятина. Прошу дати їхні думки. В домах, в під'їздах нема освітлення. Півроку вже. Ми приходили, писали 2 заяви чи 3 заяви. Нам пообіцяли, кожен раз обіцяють в понеділок, вівторок, так і нема. У нас під освітлення. Освітлення йде від моєї квартири. Взагалі, я підключила в під'їзд. Ми платимо кошти. Що в парку щось трошки краще зробили там для діток, щоб можна було вийти, погуляти.
Ой, ну хотілося б покращити дороги і дитячі площадки для дітей, тому що їх не вистачає реально. В парку дуже мало, дуже багато дітей, тому реально би не мішало би хороших зон для відпочинку. Дуже не вистачає так, таких фонтанів, якихось розваг для дітей, тротуари, щоб були покращі, дороги теж жахливому. Площа, вона вся заросша, рози превратились в шиповники. Трава вище цих роз, нічого не прибирається, не доглянута. Я тут живу все життя і змін таких суттєвих в парку я не бачу. Хочеться, звісно, щоб місто розвивалося, щоб воно було зразковим, для, як серед маленьких міст, щоб інші нас рівняли. Отож, послухали думки мешканців Козятина, і вони доволі таки красномовні. Як вважаєте ви, пані Ірино, які наслідки може мати такий разючий контраст між меншим містом і містом більшим? Ви знаєте, те, що вони кажуть, це дійсно правда. І, але місто Козятин не є маленьким містом, це місто обласного значення. Воно має надзвичайний потенціал для розвитку. Як в економіці, так і в освіті, в культурі, в спорті. Те, що дійсно немає зон, мене це дивує. Тому що децентралізація, яка була проведена Володимиром Гройсманом, давала можливість громадам щось робити. Там були достатньо великі бюджети. Я це знаю, тому що живучи в місті Вінниці, я завдяки децентралізації, завдяки міській раді, я відремонтувала дуже багато бібліотек. Тому що з'явилися кошти, і вони пускалися на інфраструктуру. Я вже не кажу про те, що зроблено взагалі в самому місті. А це також завдяки тому, що в нас була децентралізація. Навіть в окремій галузі, вузькопрофільній, ви пересвідчилися в тому, що щось робити таке дозволяє. Нові меблі, соціокультурні центри, нові книжки, тобто зручності будь-які, тобто створення простору, де люди можуть прийти, посидіти, відпочити, погортати газету, це все є. І чому таке місто, яке дійсно має такий бюджет, цього не зробило і немає? Оце для мене дивно. От як сказала одна жінка, коли в центрі міста ростуть бур'яни, а це правда, в центрі міста бур'яни по пояс. І це, знаєте, це друга сторона медалі. Це не залежить від бюджету. Це залежить від того, щоб міська влада зобов'язала тих, які повинні приводити місто в порядок. Бодай хоча б в центрі міста це прибрати. Тобто тут поєднується недоцільне використання самого бюджету міста Козятина, тому що не розвивається ця структура. І відповідно і немає контролю за службами, але ж там так само, як в місті Вінниці, повинні бути прибиральники, повинні бути люди, які облаштовують і дивляться за парковими зонами. Це все повинно бути. І, скоріш за все, в бюджеті це має і прописано, але чомусь цього немає. На вашу думку, чому немає позитивних і очевидних зрушень? Я завжди, в мене таке враження, що люди часто дуже путають слово стратегія і тактика. Да, що якщо тактика – це просто рух, ти робиш те, що ти до цього запланував. Якщо в місті немає стратегії, то ми не знаємо, куди ми рухаємося. Тобто, якщо я розумію, що я приїжджаю в Вінницю, розумію, що Вінниця рухається до Цюріха. Це так сказала, порівняння таке зробила взагалі, да? Але колись моя донька мене спитала, мамка, Козятин може бути Цюріхом? Я сказала, да, можна. А вона сказала, ну коли це може? Ну коли хтось захоче це зробити? Да? І взагалі, незалежно від того, в якому стані місто, його треба рухати кудись, але потрібно бачити цю ціль. І ціль вона повинна бути довгострокова. Якщо робити якісь речі, ти повинен розуміти, як це буде виглядати через 5, 10, 15 і 20 років. Це як будівництво будинку. Просто у нас дуже часто путаються такі поняття, як політика і місцеве самоврядування. Політика – це там, вона в Києві, в Верховній Раді, там є політика. А тут на місцевому рівні, я так шуткую, кажу, завгоспи, да? Завідуючи господарством. А тут на місцевому рівні – це люди, які облаштовують життя людей, щоб воно було а – безпечно і б – зручно. І це було набагато років. І коли ти на якісь речі дивишся, ви там показали там тротуари. І я не розумію ці тротуари по 3 метри довжиною, по 8 метрів довжиною. Там я не розумію якісь речі, які там от міст, в якому немає першого прольоту. Ну скільки потрібно часу комунальному підприємству заварити той прольот на місту? Перше, це небезпечно, тому що там ходять діти, молодь, там не освітлюється вечором. І там можуть бути якісь неприємності.
І по-друге, це незручно. Я там, ну, ви зараз сюжети показуєте, ми там питаємося домовитися і розказати, що не можуть стояти контейнери з сміттям на проїжджій частині. Проїжджа частина тільки для того створена, щоб по ній їздили автомобілі, або їздили велосипеди, або там будь-який інший транспорт. А на проїжджій частині не може бути ящики для контейнерів для сміття. І це так по багатьом питанням. Взагалі, я не розумію в багатьох речах, в багатьох галузях, да, до чого ми йдемо. То для того, щоб я в це повірила, я цим запалилася, мені треба зрозуміти, куди ми рухаємося. Там, в освіті, в медицині, куди ми рухаємося в облаштуванні, в благоустрої міста. Але тому, якщо не рухатися нікуди, або більше того, рухатися назад, наслідки можуть бути просто миттєвими. І наслідки, які є сьогодні, це те, що села довкола Козятина, вони, м'яко кажучи, не горять бажанням приєднуватися. Які можуть бути сценарії розвитку цього об'єднання, тому що добровільно люди не хочуть цього поки що робити? Ну, дивіться, моя після там останні 4 роки я говорю про те, що все, що повинна робити міська рада, вона повинна була згуртувати навколо себе селища. Тому що якщо запрацює в повній мірі реформа децентралізації по досвіду Польщі в першу чергу, то є найкраща можливість для того, щоб громада розвивалася. Але за ці всі роки до нас не під'єдналося жодне село. Я приїжджала на різні збори, де проводилися, міська рада пропонувала іншим громадам приєднуватися. І в основному був такий заклик: що ви нам можете показати, якщо ви гірші нас? Якщо є села, в яких всі вулиці освітлені, вони більш-менш підсипані, у них садочки, школи в якісному стані, і вони вже думають, вони мені говорять, голова сільської ради, я би хотів зробити пропускний режим в село. Я кажу, слухайте, ну це все зроблено, ну у нас те зроблено. Тобто люди рухаються туди, до Європи, вони бачать якісь горизонти. А ми, ну до нас вони не прийдуть. Тепер ми маємо, що маємо, тому що є інші громади, які до нас могли долучитися. Але ми їх втратили тільки через те, що ті громади не побачили у нас ніякого потенціалу. Бо нам фактично їх треба було купувати. То їм треба було такі пропонувати умови, що їм з нами буде набагато краще, ніж самим. Ось сьогодні у них такі самі ж в них ризики. Вони не впевнені. Ми їздимо на круглі столи з Іриною, організовуємо обговорення круглі столи по всім громадам для того, щоб писати стратегію розвитку Козятинщини до 2030 року. І там, де ми говоримо з людьми, і там, де вони з нами, вони ж без запису, без нічого, вони говорять дійсно те, що вони думають. І вони нам не вірять, тому що вони кажуть, ми на вас дивимося, що ви нам можете запропонувати. Ми кажемо, то розумієте, ми напишемо стратегію, ми напишемо по пунктам, що ми маємо робити, що за чим. Буде черговість. Це не буде бронівський рух вправо-вліво. Це буде лише така черговість. Вони кажуть, да, но де ми можемо це перевірити? І ти розумієш, що лише там, маючи відношення до влади, ти можеш швидко зробити якісь зміни. Є зміни, які треба робити просто швидко, молнієносно, і на це потрібен, не знаю, на що потрібен тиждень або місяць. І ви, пані Тетяно, і разом з пані Іриною багато спілкуєтеся із громадою. От, до прикладу, у Вінниці діє така стратегія, як критикуєш – пропонуй. Як до ваших ідей стосовно змін, перспективних змін Козятина ставляться там? Ну, дивіться, для того, щоб я дуже… Дуже тонка різниця між критикою і пропозицією. Да? Тому що, знаєте, знання без любові називається критиканством. І я дуже боюся ту межу перейти. І я мало критикую, я просто дуже багато спілкуюся з експертним полем, з людьми, які розуміються на різних галузях, ми їх залучаємо, ми з ними спілкуємося, тому що вони набагато краще знають ті речі, які треба зробити швидко, там, або вони дуже ефективні. Але в місті, ну, за 5 останніх років не було ні одного публічного звіту міського голови, звітували лише деякі депутати міської ради і не організовувалися ніякого типу круглі столи. Тобто для мене люди, які знаходяться у тебе в опозиції, це джерело інформації. Я запрошую до себе на круглі столи людей, які мають іншу думку, ніж я. Або з якихось причин вони знаходяться не поруч зі мною, да, там, кожен з нас має свою думку. І вони для мене цінні тим, що вони джерело інформації. І я з них цю інформацію беру. А в нас от до опозиції така… Яка? Ну, скажімо так, будь-який допис, який я там роблю, навіть там в соціальних мережах, я його роблю дуже виважено, не приведи Господь ніякої критики. Бо тому що тебе тут же закидають камінцями, тобі кажуть, ставай і роби. Я що відповідь їм пишу? Для того, щоб стати і робити за власні кошти, то це просто дурня, тому що є бюджет.
А я не можу нічого робити, тому що я не влада. Лише той, хто у владі, має можливість робити. Але робити треба то, що хочуть люди. Тому що ми фактично вибрали владу для чого? Щоб вони покращили наш стан життя і якість життя в цьому місці. Якщо ми не виїжджаємо з цього міста, ми нікуди не мігруємо, то ми хочемо жити так, як живуть люди в Берліні, не знаю, в Цюріху чи в Мадриді. І насправді це роками така філософія, вона в нашому місті підтримується, коли людей просто відсторонили від будь-якого, від будь-якої участі в роботі громади. І розвиток громадянського суспільства займає насправді в мене колосальну кількість часу і колосальну кількість енергії. Я не знаю, років 4 назад почала розвивати такий рух в місті потужний, як відкриття ОСББ. Щоб людям донести про те, що ви власники житла, і якщо ви в будинку, де 80 квартир, або 8 квартир, або 300 квартир, об'єднуєтеся, і ви стоїте за своє житло, за ним дивитеся, то це перша величезна громадська організація, яка готова ставити умови, і ми повинні їх виконувати. Далі більше. І нині йде мова про об'єднання, про так зване укрупнення. Так, коли громади об'єднуються, стають ще більшим, ще потужнішою силою. Пані Ірино, розкажіть, як об'єднання громад може впливати в подальшому на наше майбутнє, на розвиток дітей, наскільки грають роль такі фактори в об'єднанні, як не лише економічна складова, географічна, а ще й освітня і культурна. Ну, ми дійсно проводили круглі столи щодо стратегії 2030. Це було експертне середовище і це були просто громади. І можу вам одразу сказати, громада від громади відрізняється дуже сильно. Тобто є достатньо ініціативні, коли ти приходиш до них, вони розуміють, про що їм кажуть, про що їм говорять, і вони одразу починають тобі казати, що би вони хотіли мати в своїй, якщо вони приєднаються. Люди знають, чого вони хочуть. Да, що вони хочуть, щоб це було зафіксовано, ми хочемо, щоб це був там, да, гарний простір в бібліотеці, ми хочемо, щоб в нас було місце, де ми можемо там проводити вільний час з дітьми, там святкувати те ж саме Івана Купала або свято села, тому що воно у нас літом. Є громади, куди ти приходиш, і люди не розуміють, про що ми кажемо. І ти витрачаєш більше часу, але потім, десь через півгодини спілкування з ними, тобто одна бабуся сказала, каже, то ви там собі щось напишіть в своїй стратегії, ви ж розумні, знаєте, що написати. Каже, от напишіть, і ми там потім почитаємо, подивимося. Але ти коли доводиш людям, що тільки від них буде залежати те, як буде розвиватися ваша громада, і ви повинні виступати ініціатором, і ви повинні казати, що треба робити в першу чергу, що треба робити в другу чергу, що в третю чергу. І тільки завдяки цій стратегії ви зможете вийти на якийсь рівень. Приклад міста Вінниці приводимо завжди, тому що це дійсно той приклад, це те, до чого потрібно кожному йти, це як ціль, яка стоїть, і до неї потрібно йти. І да, всі люди так і кажуть в Козятині і в селах, що ми їздимо, ми бачимо, як Вінниця змінилася, і ми хочемо так. Ну, а ми кажемо, якщо хочете так, будь ласка, підключайтеся, і будемо з вами разом вирішувати ті питання. Що дуже цікаво, мені подобається, що люди економіку ставлять на перше місце, але на другому місці завжди йде освіта або культура. Їм потрібні, якщо це, наприклад, було в громадах, їм потрібні, щоб їм перекрили в школі кришу, дах, щоб вони, в них було мультимедійне обладнання. Вони кажуть про те, що вчителі старшої середньої школи заздрять першачкам, тому що в них завдяки НУШу, який впроваджується, нові меблі, нові іграшки, нове приладдя. Їм потрібні зони, куди б вони хотіли прийти поспілкуватися. Їм потрібні бібліотеки. І як одна бабуся сказала, да, може я літом в бібліотеку не прийду, але ще є осінь і зима. Я би хотіла прийти, почитати, погортати газету і при цьому поспілкуватися. Тут постає питання, хто має створювати умови в громадах для розвитку ось цих проєктів культурних, освітніх?
Ну, в першу чергу, культурних і освітніх, звичайно, крім місцевого самоврядування, тут потрібна допомога обласної ради, це однозначно. Якщо ми сподіваємося, що буде доведена до кінця реформа і обласні ради отримують більше повноважень, будуть виконкоми і частина функцій, які виконує на сьогоднішній день обласна державна адміністрація, будуть передані на виконкоми. І тоді, відповідно, депутати Вінницької обласної ради, маючи достатньо великий бюджет, зможуть впроваджувати ці програми в життя. Це стосується і освітніх програм, тому що дуже багато речей можна буде закуповувати і за кошти обласного бюджету, і поповнювати той же самий інтернет, робити мультимедійне обладнання. Вчителі, коли у нас був фаховий стіл по стратегії 2030, вчителі піднімали питання, наприклад, про інклюзію в учбових закладах, про доступність для дітей, які мають якісь певні особливі потреби, про те, що вони хочуть займатися за новими програмами, не хочуть тільки за однією програмою. Для цього потрібно, щоб були курси підвищення кваліфікації і інші. І це все можна робити завдяки і обласним програмам. Що стосується культури, це взагалі, тобто Козятин може стати перлиною. Тому і важливо, аби кожне місто, містечко, село, воно залишалося і своєю самобутністю, жодним чином не викорінювали її, а тільки збагачувалося. Туристичний бізнес для Козятина – це просто, ну, якщо його розвинути, зробити проекти, то, в принципі, це реально і можливо. І ми бачимо це, наприклад, Тульчинова парафест. Да? Тобто, як розвивається Тульчина, скільки гарно він зараз виглядає. Чому би таке щось не зробити в Козятині? Там також є такі родзинки, які можна використати для цього. Але дійсно для цього потрібно, щоб обласна рада запровадила програму розвитку регіонів і в плані, наприклад, того ж самого туризму, і включила туди якісь речі, які є в Козятинському районі. Тоді це буде дійсно. Але це буде залежати, кажу, це на сьогоднішній день все залежить від людей, від громад. І на сьогоднішній день є надзвичайно важливим для людей, які проживають в цих громадах, щоб вони відповідально підійшли до цього вибору. Тому що дуже важливо обрати того голову ОТГ, який дійсно буде щось робити. Або вже має за собою якийсь досвід. Щоб у цього голови ОТГ була своя команда депутатів. Тому що без команди депутатів стратегія 2030 не буде затверджена, а відповідно не зможе виконуватися. Тобто голова, відповідно, депутатська група. І відповідно депутати обласної ради, які будуть захищати інтереси саме цієї громади на обласному рівні. Але для цього, кажу, люди повинні зрозуміти, кого обирати і яким чином обирати. Якщо ми подивимося на депутатів обласної ради нинішньої, мені здається, взагалі, що ця рада нікому не потрібна була. Тому що жодних питань ключових не було вирішено. Люди повинні розуміти, що потрібно обирати не депутатів з київських партій. Там, коли місцеві депутати, голови осередків їздять на Київ і питають, як вирішувати питання. А можливо, треба обирати тих, які є вінничанами, які знають свою місцевість, які знають, що робити там і можуть допомагати. Тобто, але це вибір за людьми. І якщо люди зрозуміють, що це є надзвичайно важливим, амбітний проєкт Володимира Гройсмана зробимо з Вінниці, почнемо відбудовувати Україну з Вінниччини. Почнемо відбудовувати Україну. Мені здається, достатньо амбітна ціль, яку, в принципі, є команда, яка може її виконати. А побудуємо Вінниччину і зробимо її таким, як місто Вінниця, тоді ми можемо йти далі і будувати Україну. Люди живуть не лише у Вінниці, і дійсно хочеться, аби комфортним Звичайно. Було кожне українське місто. Дякую вам за розмову. У нас залишається не так багато часу ефірного, тому наостанок невеличке бліц-опитування. Воно буде дещо філософським. На мої запитання попрошу спершу відповісти вас, пані Ірино, оскільки ваше життя пов'язане з бібліотеками, книгами, не можу вас не запитати, яка ваша улюблена книга? Максимально коротко, чому? Максимально улюблена книга. Їх дуже багато. Боже, я навіть так зараз вам не скажу. Добре, Михайло Булгаков, «Майстер і Маргарита». Приймається. Наступне запитання. Якби уявити безмежний такий вибір, так, якою суперздібністю ви б хотіли володіти? Встигати все дуже і побільше читати. Приймається. І третє запитання. Яку з порад, яку вам коли-небудь давали, ви вважаєте найціннішою? Відносься до людей так, як ти би хотів, щоб вони відносилися до тебе.
Дякую. Ваша черга, пані Тетяна, відповісти на три мої запитання. Три людини, які змінили ваше життя найбільше. Донька. Вона є не генератором ідеї, вона є то, що мене, та людина, яка мене рухає в цьому світі. Звичайно, це мій духовний наставник, отець Василь, і Любомир Гузар. Приймається. Друге запитання. Від яких своїх звичок ви хотіли б позбутися? Від звички просинатися без будильника. Ставити будильника мені вже потрібно. Цікаво. І останнє запитання. Коли ви зрозуміли, що хочете займатися тим, чим займаєтесь зараз? І чому? Напевно, років 10 назад. Чому? Коли зрозуміла, що я нічим не відрізняюся від жінки, яка проживає в Нью-Йорку, від жінки, яка проживає в Кракові, або від жінки, яка проживає в Лондоні. І коли зрозуміла про те, що ми маємо всі в світі однакові можливості, але ми щось не використовуємо. І насправді я зрозуміла про те, що в мене ні до кого нема претензій. Це питання лише в мені. І я не питаю, я не цікавлюсь і я не рухаюсь. Спасибі за відвертість. У нас в гостях була Тетяна Єрмолаєва, підприємиця та громадська активістка, а також Ірина Івасюк, директорка Вінницької міської централізованої бібліотечної системи. Спасибі, що знайшли час завітати до нашого ефіру. І сьогодні ми переконалися, наскільки важливо мати чітку стратегію. Адже відсутність плану призводить до бездіяльності. Місто в 21 столітті має виглядати відповідно часу. Стан благоустрою, рівень освіти та наявність культурного дозвілля – це показник успішної та перспективної громади. Важливо, аби це розуміли і прагнули змінити не лише мешканці. Тільки злагоджені дії влади та громади зможуть побудувати успішне майбутнє. Це була програма «На часі». Побачимось на телеканалі «Віта».